Привіт! Мене звати Маша Кіцюк. Я фотохудожник. І моїми улюбленими жанрами є ню, портретна зйомка та сюрреалізм. Я впевнена, що ви коли-небудь робили фотографії. Незалежно, чи ви робили їх на мобільний телефон, чи на професійну цифрову камеру, чи на плівкову камеру, чи на маленьку звичайну мильничку. І я впевнена, що ви стикалися з деякими проблемами, коли ваші фотографії є недосконалими. Або вони подобаються вам, але не подобаються іншим людям. Насправді ця проблема легко вирішується, і я з радістю вам допоможу у цьому. 31 березня я проводитиму безкоштовний онлайн-семінар, на якому я розказуватиму, як покращити ваш рівень зйомки, як зробити ваші фотографії досконалішими, як позбутися комплексу показувати ваші фотографії іншим людям. Вся детальна інформація знизу під цим відео. Будь ласка, реєструйтеся, і я буду рада вас бачити 31 березня.